Включаем заново. В плані туризму становище достатньо цікаве насправді, але знов таки, силами одних підприємців і ідейних натхненників все хорошо, тут щось робиться. В Ставищенських станях, наприклад, да? Люди дописують, розбирають історію, яку ми собі накручували, що вона зовсім інша, оказується, все не так. Совок нам подарив якісь стандарти для того, що їм так було удобно. А як починають копати всі, то ми доходимо, що турист був би цікавий. Але треба якось здавати цікаві туристичні такі маршрути і шукати свою ізюминку для нашого регіону. Поруч є Черкаська область, і в ній золота підкова Черкащини. Маршрут построєний по цікавих місцях Черкащини. Буцький каньйон поруч. І в Черкасах ця схема, вона більш працює, мені кажеться, краще, бо вже давно її бачать, сіли і були навіть знаки на дорозі, сіли золота підкова Черкащини, позначки. В нашому регіоні нічого такого цікавого, ніяк ні місцева влада, ні влада області, України не підтягує, не мотивує розвитку туризму як такого місцевого. Чи виникало хоч раз бажання, не знаю, так психануть і все кинуть в бій своїй мамі? Да. Воно постійно виникає. А через що? Різні чинники. В першу чергу, за погоди. Погоди? Так, це так, жартома, але, да, зима це хорошо, але знов таки, що... Ресурси дорогі, і вони всі вкладуються і в заробіток, і в можливість, і комфорт роботи. Це немаловажний момент, що щось з'їдає заробітків. Плюс, опять-таки, бідні люди не так хочуть розставатися своїми грошима, бо хліба треба купити, який теж стає дорожче. Через те, бізнес десь буває, просідає до мінімуму на... Держиться на полу, просто що закриті кинуться саме легше, а приходиться надо боротися, тому що нічого не буває. А ти і сам працюєш, і наймаєш? Що наймаю, це більш опять-таки друзі, колеги, з якими десь там працював. В когось ще складний час, хтось не навчені, хтось на заочному по підробіток. Завжди стараюся іменно. Дать, тому що це дуже добре. Мій час такого не було, в мене не було можливості таких, як зараз є в молоді, в сучасних, тих самих школярів. Хтось може літом попрацювати там місяць-другий, заробити якісь на карманні кошти, познайомитися з людьми і навчитися, щось робити. Ніхто не требує якоїсь там страшної вищої освіти, кучі бумажок, що треба екстра-спеціаліст. Щось хтось навчимо, що я вважаю, що це мотивує людей заробляти гроші. Молодіж в першу чергу. Стараємося підтримувати, що в бункері підтримували теж. Багато хто працював, це хлопці, школярі, які школу закінчували, і так само Вовен брат, Іван Коляда і його друзі, які нам допомагали строїти бункер, робити ремонт там в свій час, і вони теж в нас там підпрацьовували на канікулах, там на вихідні приїжджали, завжди давали можливість заробити молоді, щоб це краще, чим це десь красти, чи придумати якісь добрики. Чи, чи переймаєшся з дизайном свого кафе, чи це виходить спонтанно, там щось приліпив, Фактично ідея фікс була розроблена ще дуже давно, ще коли цим закладом, ще за два власника до мене, що називається, ще років 8 назад. Ідея фікс кав'ярня, так десь приблизно так, як вона зараз є. Та, можливо, щось десь не так гарно дійшло, як хотілося. Тобто на бумагі воно вигляділо і в самому ескізі вигляділо десь щось по-іншому. Але, опять-таки, все з часом якийсь опит набувається і щось піймаєш. Де щось недопрацьовано, якісь моменти, де щось можна перепрацювати. Але, як таке, йому кінцевий фактично результат на 80%, то так. А хто придумав бібліотеку?
Справді ж така случилась така, що квартири робили ремонт. Ну і було, скажімо, 4 чи 5 книжок. Це радянська епоха, любимий наш. Так як меблі вивозились і книжки почали складатися на дачі, на Горищині. Надо їх пустити в діло. І в процесі підготовки, ремонту закладу, зовсім, що тривало там місяці, напевно, 4 чи 5. Стумався про те, це ж було, думаю, чудово. Книжки, люди всі уходять в технології, в телефони. Але бумага, вона все одно якось тепліше до рук лягає і читається легше. Думаю, назбираю книжок, попросив друзі, знайомі, хтось приносить, хтось бере. Безкоштовно, без ніяких записів, номерів, сугубо для гарної ідеї, то, що люди можуть почнуть читати. Ну і так і довіжиться. Да, тут рідкість є в тебе екземпляри дисидентів. Да. А так маса знайомих, куча друзів, знайомих приносили з домашні якісь, хтось десь перебирався, хтось десь бабушки, хтось десь забрав когось. Тут не тільки твої книжки. Так, хтось десь забрав когось, приїхав, хтось в гаражі почав топити мене, ну, розпалювати. Тобто 5-6 книжок десь якісь забрали. Ну, беру все підряд, всі книжки різних тематик, різного стану. Може комусь надобно. Так. Як ти пережив падіння дерева на твоє кафе цього літа? Це фантастичне літо. Фантастичний. Як пережив? Йшов прекрасний дощ. Почало серпня місяця. Я вернувся тільки з подорожі, причудовий. Нічого не предвіщало біди. Дивилось прекрасно свіже, достатньо свіже українське кіно. Насолоджувалися з друзями. Білий день, там 5 вечора. Ти тут був? Там я внутрі чоловік 5 сидів. Почався дощик легенький. Яке число було? 5, 6, 7, начало серпня, перших числа. Вітер, дощ починає гриміти, і тільки бах. І тут пару книжок впало, там попадали чаї, шоколад, ще щось з полоків. Не поняли нічого. Кіно, що таке? Входимо на двір, а там вело. А як дерево називалося? Клен. Клен? Обрізалось просто як дуже давно ще. І коли навесні, на початку літа, санітарна обрізка дерев, їздила машина, хлопці просив, кого позрізайте там. Ну, дорога, гілок, вони сухі висять, тут люди паркують машини. Я ж то відповідальності ніякої не несу, але би неприємно. Тим більше, ну, це сухі гілки, ви все одно ж тут ріжете рядом ось. Ну, сказали, іди домовляйся, там все комусь рішає. Так, це не мені, зробіть добре діло. Ну, благо, на машину ні на одну не впало. Так як пережив, ти тоді зібрав друзів? Так, тижнів два осваював мислі, що робити з цим і як. Воно розвалило тобі дах? Розвалило дах з власником, якого я орендую. Поговорили, дійшли общого знаменателя, так називаємо. Рішили, як ми закриємо це питання. Це форс-мажорний обставин. І в ТСУ України немає грошей теж таких, і воно на ремонт. І в мене, ну, ми спільними мислями, розмовами і вирішення фінансового питання, там, рахунок оренди, 50 на 50. Позвав друзів, опять-таки, які мені допомагають весь час. Пожарили шашликів. І за два тижні відновили? Ну, фактично, не до кінця, так як все переробище фінансів трохи не вистачило. Ну, щось десь пішло не так всередині літа. І... Були ряд моментів, які повпливали. Але думаю, що на весну весь дах переробив, щоб рівненький був красивий. В тому було 50 років.
наверное, если не больше, если не 60, да. Да, 50, ну, він там десь 60-х робився чи що. А, він ще не мінявся. Ну да, він рідний був, там жесть. Мені так було накрите його. Він ізначально був вже втомлений, як я сюди прийшов. То я розумів, що якщо до нього полізти, то це катастрофа. Так, в принципі, з дахом це. Головне, що нікого не вбило. Так. Які, може, ідеї ти не зміг втілити в своєму кафе чи поза кафе? Чи біля кафе? Біля кафе працюю, але щось десь... Не вистачає десь трохи натхнення, десь трохи грошей, десь трохи сил. Їм десь буває трохи. Та й маса чинників, але бажання є. Площадочку хотілося б зробити навіть поруч, де розбирають будівлю. Знаменіту розвалену парочку. Літню. Да. Літню площадочку з волейбола, баскетбола вже з хлопцями почали були говорити в кінці літа. Якби дружними силами так от зібратися хотіли це, але попередили нам сказали, що місцева влада вже ним зайнялась, не будуть там розбирати чи що. Ну це був би такий добрий момент, тому що біля школи є площадка, біля п'ятиетажок є площадка. Але в парочку все одно було б цікавіше. Грати волейбол вечором, і освітлення можна було б притягнути від мене, щоб ну, це проще, чим просити преса, щоб не перевели, помашки, рахунки, лічильник. Тут би вже благочинно збиралися б люди вже цими копійками вечором прийти погуляти в баскетбол собі, чи волейбол, чи навіть в теніс. Літом в парку, а не на жаркій площадці під палючим сонцем. Ну не знаю, може і щось вийде, бо щось розбирати вони то його мають. Чи розберуть, чи ні. Бо хлопці націлені, сказали, що якщо, то весною візьмемося. Площадку вже навіть проводили. Ну, волейбольну, баскетбольну площадочку. Таку просту, без нічого фантастичну. Якщо будуть спонсори, то, звісно, хотілося б. В парку було б чудово і трибуни якісь зробити, хоча б посадочні, світло. Оце було б добре. Це гарно. І на моєму бізнесі, і на глобальному ставищі, як так. І в парку було приємно не тільки ПВК посадити десь, чи покататися на дитячих качелях дорослим, а заняття чимось цікавішим. Ну, може, слово твоє ставищано. Слово ставищано. О, ставайте краще. Робіть бізнес в ставищах. Заставляйте гроші крутитися вдома. І тоді всім буде хорошо, всі будуть заробляти, всі будуть доволі. І став, щоб розвиватися. Ставати краще з кожним днем. Хорошо. Ну, спасибі. Пишіть коментарі. Ага. Або в наступних інтерв'ю. Ага.